Факультет электроники Львівського національного університету імені Франка. Темою моєї сьогоднішньої доповіді буде розгортання і налаштування маршрутизатора з використанням збірки Unix FreeBSD TFSense 2.1. Отже, як ми знаємо, операційні системи на базі ядер Unix та Linux є досить популярними. Одною з головних причин є їхня безплатність і висока захищеність. Вони широко використовуються в різних секторах ринку, таких як бізнес-сектор, корпоративний сектор, домашній сектор та інші. Зокрема, використовуються на серверах, embedded системах, планшетах, смартфонах, рідше в настільних ПО і ноутбуках. Наразі я постараюся пояснити вам етапи розгортання і налаштування маршрутизатора, власне, на базі цієї збірки Unix FreeBSD TFSense. Отже, першим етапом було налаштування апаратного забезпечення. Спочатку я доставив другу мережеву карту на ПО, яка була призначена для розгортання маршрутизатора. Далі я одну з мережевих карт на цій ПО з'єднав з маршрутизатором аудиторії, а іншу з мережевою картою клієнтської ПО. Ну і на даній схемі ми можемо побачити ці з'єднання. Ну і крім цього, треба було налаштувати DHCP-сервер на ПО, призначений для розгортання маршрутизатора. Другим етапом було, власне, встановлення збірки TFSense 2.1 на жорсткому диску ПО для маршрутизатора. Ну і умовно цей етап можна розділити на підетапи, такі як поставлення відповідність WAN і LAN доступних списку інтерфейсів. От, має бути два інтерфейси, один для входу трафіку в маршрутизатор, інший інтерфейси для роздачі між клієнтськими комп'ютерами. Та як в мене клієнтський комп'ютер один, то два інтерфейси. От, наступним підетапом було відмовитися від конфігурування віртуальних мереж та додаткових інтерфейсів, так як це не потрібно було в моїй роботі. Далі потрібно було інсталювати збірку TFSense на жорсткий диск, вибравши відповідний пункт меню. Перед самою процедурою інсталювання потрібно було вибрати із списку ID жорсткого диску, на який збірка має інсталюватися, створити на ньому розділ, задавши розмір ділянки, файлову систему, і після цього потрібно форматувати розділ. Ну і останнім підетапом – встановити збірку на цей розділ. І таким останнім з головних етапів було, власне, налаштування маршрутизатора. На цьому етапі потрібно було налаштувати WAN-інтерфейс через DHCP, налаштувати LAN-інтерфейс, задати для нього 24-бітну маску, початкові і кінцеві адреси клієнтського діапазону, що головне. Ну і крім цього, задати додаткові налаштування. Вони зображені внизу слайду. Для закінчення всіх налаштувань потрібно перейти на дану веб-сторінку, там, де є подальша інструкція для закінчення налаштування. Все, дякую за увагу. Може, якісь питання? Є питання? Можна тоді таке питання? Карточки 100 мобіт чи гіг? 100 мобіт. Десь якого класу машина? От я якраз хотів питати. Це оперативної пам'яті в роді 512. Правда? Я теж так думаю, що це є обідні пам'яті. Ні, звісно.
Ні, ну там може Ріалтек ще 100. Ні, ні, я рік. Бачиш, що відказ. Скільки ви казали процесу? Акселерон. Пам'яті? Пам'яті вроді 512 мегабайт. Ви його навантажували? Щоб провірити, ну, його поведінку? Ну, може, ні. Тестування мене є практичний досвід, дуже великий. Якщо казати про маршрутизацію без НАТ, без нічого, то можна на гігабітній швидкості в дуплексі завантажити робота з процесором десь менше гігабіту, гігагерцу. Ну, 800 МГц – це достатня потужність, яка спроможна гігабіт маршрутизувати. А для того, щоб, скажімо, гігабіт повного дуплексу смаршрутизувати на 3PSD, достатньо десь 1,5 ГГц. Це вже наш. Але це мається на увазі тільки сам НАТ. Я до наступного питання. Якщо тобі з цього самої системи, ще крім того, треба аккаунти, ну, аккаунти. І логи. Ну, аккаунти какої все-таки? Ні, це мається на увазі аккаунтів на рівні того, щоб ти міг знати хоча б посесійно, бо не кількість. Ну, NetFlow це може сказати завантаження з мережної карти. Ні. Але він не може відбирати по конектах. Ну, грубо кажучи, ви писали певні правила, правильно, в PFSense? Firewall. Так же ж, ви писали, що, наприклад, дозволено вихід з локалки в інтернет по SSH. От коли я говорю про логи, це мається на увазі, що там буде, має бути засвідчено аккаунтінг. Скільки, з якої машини з середини мережі ходили на яку машину зовні, і по цьому правилу, грубо кажучи, скільки разів я посесійно, причому бажано посесійно, скільки тривала сесія, скільки там було прокачено, ви розумієте? Ну тут несколько варіантів. Можна либо в фаєрволі робити правила під кожну машину, либо якусь таку. От якраз це є той момент, який я кажу до PFS. Я особисто, не то, що може я вже не орієнтуюся, часи помінялися, що PFS-сенсор є індивідуальний підхід, правильно? Тобто нема зональної, ну, грубо кажучи, є. Концепція або парадигма великих раутерах, маршрутизації, приймаури, зони. Це є в Cisco, вони там трошки відрізняються. Є в Juniper теж поняття цієї самої зональності, типу, тобто парадигма зони. Наскільки я розумію, PFSense не працює в цій парадигмі. Можна сказати, я його не використовував. Тобто, основа на 3BSD того, що робиться, це, во-первых, фаєрволи, їх там несколько. Ті, які зараз широко використовуються, їх два. IDFV і PS. Вот. PS – це з OpenBSD. А? PS – це з OpenBSD. OpenBSD, да. І PPV внутрі. Ну, є ще IP-фільтр, але я рідко бачив, що його використовують в основному віде. Вот. І плюс є ще подсистема, яка називається NetGraph. Вот этот вот NetGraph позволяет из узлов создавать внутри ядра прямо сложные структуры, которые обрабатывают трафик как хочет. То есть можно... Ну, конечно. То есть если в ядре это все обрабатывается, то есть NetGraph это ядерный конструктор, который в ядре создает какую-то структуру, которая может выбирать NetFlow, может делать Mangle, может делать там еще ряд вещей самых разных, там, удваивать трафик, дропать, натить. Вот. То есть при помощи этих структур, самой крем, можно реализовать самые разные варианты. Я думаю, я веду до того, что в певний момент мені треба було розв'язувати доволі складну задачу аналогічно до вашої, так коротко. І я для цього все-таки забракував FreeBSD з PFSense. Через недостачу цієї в нас зональної парадигми. Бо суть того, якщо в тебе є в локальній мережі порядку 10 різних розділених сегментів, і на кожному з них треба провести політику, а пізніше дати винятки з тої політики, то супровід такої системи перетвориться просто, ну... Ну, я, чесно говоря, по FreeBSD, я зараз рідко використовую його як маршрутизатор. Тобто, в основному, ну, зараз з'явились мікротіки. Ну, в мікротіках це IP Tables, ну, власне, які використовують. Я маю претензії до мікротіка так само. Одне маленьке питання.
Чи можна перевантажити в PFSense весь firewall, нові правила задіяти, не обірвавши існуючого з'єднання? Того я не пробував робити, я зробив тільки базові речі, які... А провірте, будь ласка, я просто так на задіяння, бо це цікава річ, чи він зможе, не кидаючи конекта, задіяти праві ці речі. Провірте це на практиці, це не настільки складно, ви, грубо кажучи, тягнете файл, в той момент перевантажуєте PFSense, а правила, і... Ви знаєте відповідь на це питання, чи ви хочете? На це питання я можу відповісти на основі Linux, в принципі. Так же само на основі FreeBSD можна, я думаю, зробити. Якщо вверху firewall є правила по пропускати всі пакети Establishing Related, тобто встановлені коннектор, тоді розриву соєднання просто не пройде ніяким образом. А по розгрузці самого маршрутизатора можна ще... моя фирма займалася інтеграцією навіть маршрутизатором на основі ARM процесором, то я вам скажу так, що якщо применять професіональні сетевые карти дороже $100 того же Intel, там Intel Pro MT 1000 и выше, где под портами, они умеют аппаратно разбирать на фрагменты TCP пакеты без драйвера, без использования процессора. И по шине, самой шине PCI между двумя сетевыми картами просто бросать эти пакеты, минуя вообще процессор, используя ту же DMA-шину или там какую-то другую, какая уже есть. Ну, але тоді ты не сможешь Firewall робити. Нет, Firewall тоже будет работать в этом случае. Нет, ты можешь на вхід, на вихід, а прохід ты не сможешь. Смотрите, снимается нагрузка. Я вам привожу просто пример через шину PCI. Это в случае, если вообще ничего не фильтруется, то оно выглядит практически так же. То есть почти не занимает тактовые частоты процессора, там за 2-3 такта проскакивают на выход. Если применяется Firewall, то уже на процессор приходит разобранный пакет, уже вся структура его разобрана на части, где они проверяются сразу же. Драйвер не разбирает ее и не собирает обратно. Так же самое посылает после проверки на фаерболе, если не отдропался пакет, он идет на сетевую карту, ну, грубо говоря, если по логической схеме смотреть. И сама сетевая карта этот пакет собирает и отправляет его на интерфейс. Давайте так, щоб не розгортати дійсно до кулуарів, але я вам не повірю. Бо знаючи, значить, внутрішню структуру нетфільтра, достатньо добре, нетфільтр – це компонента в Linux-ядрі, яка відповідає за маршрутизацію. NetGraph, той, що ви говорили, це, в принципі, дійсно, концептуально близька до CSRI. Знаючи його, якщо ви хочете дійсно опрацьовувати в пост-раутингу в ланцюжках, цей варіант не приходить. Реалізований зовсім по-разному.